Проект бюджету на наступний рік розглянули на засіданні громадської ради при Тернопільській облдержадміністрації. У ньому взяли участь представники найактивніших громадських організацій, а також представники департаментів Тернопільської обласної державної адміністрації. Зустріч була у форматі громадського обговорення. Доповідачем виступив директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк, який коротко охарактеризував особливості формування та основні показники обласного бюджету на наступний рік. Повідомив про фінансування галузей, розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Що стосується доходів, ми врахували 18% податку на доходи фізичних осіб, це ставка на оподаткування, замість 15 і 20%, які діяли у 2015 році і в попередніх роках. Крім цього, було попередньо, що не оподатковується 50% мінімальної заробітної плати, коли заробітна плата не перевищує 4 тисячі 134 гривні. Однак в прийнятому законодавстві, яке проголосовано на Верховній Раді, значить, не оподатковується, має право на соціальну пільгу 50% від 1,4 мінімальної заробітної плати, тобто від 1930 гривень. Решта заробітна плата оподатковується в повному обсязі 18%. Також ми враховували те, що вдвічі зменшується єдиний соціальний внесок, тобто нарахування на заробітну плату. Вони складали так десь в середньому 41%. Ми врахували по попередніх показниках 20%, однак проголосовано на Верховній Раді 22%, але це теж пониження на фонд чи полегшення на фонд заробітної плати. Серед особливостей проекту обласного бюджету на 2016 рік вдвічі зменшений єдиний соціальний внесок, підвищення заробітної плати, враховані трансферти й стабілізаційні дотації. Замість 69 мільйонів гривень базової дотації, яка була у 2015 році, ми отримаємо 54,1 мільйона гривень. В зв'язку з тим, що для обрахунку базової дотації береться доходи за 3 останні роки і було враховано доходи за 11 місяців 2015 році. У цьому році в нас значно зросли надходження по податку на доходи фізичних осіб, в першу чергу за рахунок сплати цього податку з працівників бюджетної сфери. Чинники основні. Ми отримали медичну субвенцію, освітню субвенцію, додаткові опції і стабілізаційну дотацію в межах 243 мільйонів гривень, які були спрямовані на заробітну плату в першу чергу і на енергоносії. Даний проект бюджету на наступний рік розглядатиметься на сесії обласної ради.